Шановні націоналісти, патріоти, борці за Україну, всі зараз відчувають потребу захисту своєї землі. Це саме відчували майже 100 років назад і крутянці. Вони пішли у вічність, захищаючи свою землю. Зараз їхній подвиг продовжують і майданівці на майданах України, коли ми виборювали свою волю від режиму Януковича, і в Луганську, Донецьку наші бійці у військових подіях. Важливо пам'ятати за тих, хто загиб за волю України. Ці смолоскипи, які зараз будуть уособлювати кожного, який боровся за волю України, дадуть можливість нам зрозуміти всю вагу відповідальності, яка зараз є і на суспільстві, і у влади. Безперечно, зараз дуже важливий момент в житті України. Я впевнений, що суспільство зможе мобілізувати і себе, примусити владу діяти в потрібний для України спосіб. І ми зможемо перемогти нашого агресора і зробити квітучу державу Україну.